За Кім Чен Ына втекти з Північної Кореї стало значно важче. Лідер КНДР оголосив справжнє полювання на перебіжчиків. Ті кажуть, що зовсім втратили надію повернутися на батьківщину чи побачитися з рідними. Побільшало проблем і в тих, хто лишився в країні. Люди кажуть, що жити стало гірше, бо влада забирає дедалі більше. Ще багато хто помирає з голоду. Торік, коли Кім, виступаючи, говорив про життя простих людей, то навіть пустив сльозу. Утікачі вважають, що це про людське око. Побачивши сльози Кіма, люди, напевне, думають, що він справді дбає про наше життя. Але результат завжди однаковий. Цікаво, північнокорейці завжди віритимуть його сльозам, чи якоїсь миті це все ж перестане діяти. Як кажуть у Південній Кореї, Кім Чен Ын дав приватному секторові розвиватися. І спочатку ВВП зростав. Проте через розроблення ядерної зброї на КНДР наклали санкції, що спричинило спад економіки. Схоже, Кім Чен Ын стоїть перед дилемою – ловити перебіжчиків, розвивати ядерну програму чи піднімати економіку. Хоча в ядерному секторі є прогрес, в економічному плані через коронавірус та санкції стало гірше. Щодо перебіжчиків, то раніше в середньому що 3 місяці з КНДР до Південної Кореї втікало кілька сотень людей. Але з квітня до червня цього року перебіжчиків було лише 2. І річ не лише в коронавірусі. Ще до пандемії Кім Чен Ын посилив на кордоні контроль і закликав Китай зробити те ж саме зі свого боку.